Патронат над дітьми тільки набирає популярності. Відповідно до сімейного кодексу, це тимчасовий догляд, виховання та реабілітація дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання дитиною, її батьками чи законними представниками складних життєвих обставин. Зараз у нас в селі Онок Берегівського району створена перша патронатна сім'я, патронатні вихователі. Зараз в Україні це нова форма виховання, і це, як у всіх розвинутих країнах, дасть змогу відійти від дитячих будинків, щоб діти були максимально в сімейних формах виховання. Коли сім'я опиняється в якихось кризових умовах, десь захворіли батьки, якісь ситуації непорозуміння в родини, діти переходять у патронатну сім'ю, патронатні вихователі протягом 3 місяців займаються дітьми, держава, відповідно, оплачує ці всі послуги. Все залежить від кількості дітей, від категорії дітей, чи немає дітей якихось захворювань. З того нараховується, відповідно, заробітна плата і оплата цим дітям, і оплата батькам, які за ними доглядають. Цей тип виховання дасть змогу максимально наблизити дітей до сімейної атмосфери. Протягом періоду перебування дитини у патронатній сім'ї з її батьками проводиться робота з соціальними службами. Пріоритет у тому, щоб дитина повернулася в свою рідну родину. Механізм працює так, що на початках повинен мама-вихователь мала пройти навчання в обласному центрі соціальних служб. Вона отримала сертифікат, що вона може створити патронатну сім'ю. І от коли отриманий сертифікат надійшов до Виноградівської міської ради, ми уклали договір з мамою-вихователем, патронатним вихователем. І після того можемо влаштовувати дітей. Влаштовує дітей служба у справах дітей, оскільки у нас на обліку є достатньо таких дітей, які потребують влаштування тимчасового. Якщо профілактичні роботи з неблагополучною сім'єю не принесли позитивного результату, то соціальні служби готують позов до суду про позбавлення батьківських прав, а дітей в подальшому буде передано під опіку, влаштовано до дитячих будинків сімейного типу чи прийомні родини. Ця категорія дітей, які сюди влаштовуються, це діти, які залишилися без батьківського піклування або які вже мають статус і які потрапляють у заклад до вирішення їх подальшої долі. І у нас 2 заклади – це притулок для дітей і центр соціально-психологічної реабілітації. Служба у справах дітей весь час наголошувала на цьому, що є потреба. Більше того, ми говоримо про те, що діти до 3 років взагалі не мають потрапляти в заклади інституційного догляду. Хіба що, якщо це дитинка, яка потребує медичної допомоги. А так для чого? Фактично всі діти, які до 3 років, у них є всі шанси на те, що вони будуть або усиновлені, або опіка. І тому от саме, наприклад, якщо вже так сталося, що мама хоче відмовитися від дитини, нема потреби дитину в заклад влаштовувати. Чому не можуть взяти цю функцію на себе патронатна сім'я? За півроку достатньо часу, щоб зробити всі документи, і потім дитина може піти, бути усиновлена уже безпосередньо тою родиною, яка хоче цю дитину взяти до себе на правах біологічної дитини. Юлія – педагог. Створення патронатної сім'ї стало важливим рішенням в її житті. Піклування про дітей тепер – основна робота жінки. Поступово, крок за кроком, вже півроку, напевно, більше півроку, дійшли до того, що маємо сьогодні на даний час вихованців. 2 діток – Ніколетка і Максим. Ніколетці 4,5 роки. Максимові 7, буде якраз іти тепер у школу, будемо готуватися за цей місяць. Надіюся, що нас все вдасться і буде все добре, і в діток, і в нас. З самими дітками дуже добре, ну, хоча складно, адже вони дещо не були в таких, багато чого не бачили, багато чого не знають, то це треба все вчити, навчати. Допомагати їм бути біля інших, ну, бути між іншими, адже до цього вони, напевно, не ходили ні в садочок. Під час перебування у патронатній сім'ї дитина має можливість спілкуватися зі своїми батьками. Також повинні бути створені умови для освіти, розвитку, соціально-психологічної реабілітації вихованця. Нам дуже приємно від Виноградівській територіальній громаді, що саме у нашій громаді з'явилася перша ця патронатна сім'я. Вона вперше в Закарпатській області. Відповідно, виконавчим комітетом Виноградівської міської ради було прийнято рішення про те, що влаштувати сюди, напевно, до вирішення питання цих 2 дітей, якраз які сьогодні до яких ми і завітали.
Процедура створення патронатної сім'ї не складна. Кандидати повинні відповідати встановленим вимогам і мати бажання піклуватись про дітей. Однак не варто забувати, що патронат – це робота, і через якийсь час їм доведеться попрощатись зі своїми підопічними.